Війна спотворила її обличчя, та вона не здалася. Наступна історія про 19-річну Тетяну з Київщини. Російська авіабомба впала просто перед будинком, де ховалася її сім'я. Поранення дістали четверо її рідних, а Тетяні осколками посікло обличчя. Вона могла лишитися із шрамами на все життя, та лікарі зробили справжнє диво. Вона любить камеру, а камера любить її. В кімнаті 19-річної Тетяни уся стіна вкрита фотографіями. Бачите, це усе ми з Аліною дуріли. Таким обличчя Тані було до того, як на Київщину полетіли російські бомби. А таким його зробила війна. Ідіть сюди. Перші миті після вибуху. Таніна мама лежить із закривавленою головою. Не виходьте, лучше не виходьте. Чоловік сестри теж весь у крові. У ковдрі з пораненням голову маленький племінник. Таню спершу не можуть знайти. Забрала скоро. Куди забрала? Де ви були, коли той вибух стався? Ми були якраз на тому місці, там, де стоїть диван. Ми стоїмо на руїнах будинку її тітки. Тут Таня, її племінник Марк та інші рідні ховалися, коли на Київщину прийшли російські окупанти. Того ранку сім'я вийшла з підвалу поснідати. Так а що бандити тобі зробили? Розкажи. Картошку зряли. Зранку ми вийшли в Маркусі розігріти їсти, вже світло не було. Це вирва від російської бомби, що розірвалася просто перед будинком. З чотирьох поранених Таня найтяжче. Я кричу, що мама, в мене немає ока, в мене ця частина лиця, вона вся була закривавлена. Я нічого тоді, мабуть, в той момент не боялася. Я взяла свій телефон і зробила селфі свого лиця. Навколо точилися бої. Швидка приїхати не могла. Першу допомогу дівчині надали українські військові. Вони ж довезли її до найближчого медзакладу. Ім'я лікаря, який першим її там зустрів, вона пам'ятатиме все життя. Зустрів мене Кручинський Олександр Володимирович. Він мені завжди казав, ти красуня, тільки все буде добре, ти в мене красуня залишишся. Промивав обличчя, казав, очі не відкривай тільки, хай будуть тебе очі закриті. Що ми її постійно заспокоювали, її санітарки, медсестри тримали за руку, щоб вона не хвилювалась. Андрій ту операцію завершував. Він – майбутній пластичний хірург з Києва. Того дня у Брусилівській районній лікарні опинився вперше і майже випадково. Ми з батьками виїхали до родичів моєї мами в Брусилів. Одразу сказав, що якщо потрібно буде якась допомога, руки потрібно будуть, я готовий одразу йти в лікарню. Я, можна сказати, записався волонтером. Андрій зразу сказав, воно в тебе все заживе. Хоча повірити в це було важко. Таня згадує, як вперше побачила себе після операції. Я кажу, мама, хоч подивитися на себе. Мама мені забороняла дивитися в зеркало. Але ж я ж завжди з собою носила малесеньке зеркальце. Я відкрила це зеркальце, подивилась на себе. В голові мене навернулось дуже сильно багато було мислів, те, що більше ніхто зі мною спілкуватись не буде, я сама від себе всіх відтричу до того часу, поки моє обличчя не відновиться. Через Андрія Таня потрапила до благодійного проєкту «NoScar». Це приватна ініціатива пластичних хірургів. Ми вирішили, чим ми можемо там допомагати людям, постраждалим від війни, там і солдатам Збройних сил, і просто будь-кому, хто звернеться до нас з тим, щоб відновити втрачені якісь функції чи естетичні дефекти. Так мінялося її обличчя. Нині Таня виглядає майже як на старих фото, але всередині, каже дівчина, вона тепер інша. Не стало те, що зробило мене сильнішою. Я прийняла себе, не дивлячись ні на що. Дякуючи лікарям, те, що вони в першу чергу своїм пацієнтам, скажімо, дають підтримку. Можливо, для когось я стану прикладом. Після поранення між прийомами лікарів Тетяна встигла вступити до вишу. Тепер вона вчиться на психолога. В майбутньому мріє допомагати людям, які зазнали травм, так само, як вона. Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».